Смілянської міської лікарні планують закупити більше 40 кисневих концентраторів. Кошти на їх придбання у сумі 2 мільйони 240 тисяч гривень виділили з держбюджету. Про це повідомила під час засідання профільної депутатської комісії начальник фінансового управління Галина Сватко. За даними відділу охорони здоров'я, вони закуплять 7 концентраторів високого тиску на суму 840 тисяч і середнього тиску 35 штук на суму 1 мільйон 382 тисячі 500 гривень.